Шоу «Пісня мого життя». Як неочікувано, от отеріте. Зірочкам у цих словах не прозвучало жодного сарказму. Усім привіт, які вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Наталя Кірс. Ти цей вподобайку, оскільки пильно слухаємо сьогодні теревені про нові сенси. Якби ми взагалі без них сьогодні існували. У проєкті на 1+1 цінності нашої компанії «Пісня мого життя». Так, вже збираюсь на «Пісню мого життя». Взагалі, найочікуваніше, топчик-горобчик, неперевершене, неймовірне шоу цієї весни, де прозвучать справжні, надихаючі історії, які розірвуть ущент, тому готуйте свої хусточки, аби не затопити сусідів. Сьогодні у випуску без спойлерів, але це не точно, тому вриваємось у максимально щирий формат. Шлях би трафив до адреналіну моніторі. І сьогодні у випуску я би хотіла з вами перетерти такий собі старт телевізійного сезону 2024, оскільки саме на березень якось накопичилось багатько всього. Так у понеділок запрем'єрили «Розміши коміка» по-новому та Лесею Нікітюк 3-го числа шоу «Пісня мого життя» на 1+1. Далі дуже багато всього квіз на новому каналі, але у цьому випуску ми про музику, яка наповнює життя сенсами. Як запевняє продюсер проєкту «Пісня мого життя», в цьому шоу буде багато сенсів. Кожен наш гість, кожен наш герой говорить про це. Наразі без Наді, але Катерино, про що? Які є сенсом? Що по самому формату прем'єри на 1+1? «Пісня мого життя» – то це ігрове шоу Фінляндії, проєкт, який має там височезні позитивні відгуки. Кожен другий глядач біля екранів під час трансляції. Там вже відбулося 5 сезонів. Одначе в Україні його показали вперше не 3 березня 2024 року, а ще рік тому це був такий спешл фінського шоу «Son of My Life», присвяченого Україні. А ось і студія на честь українського спеціального ефіру «Соняшники». І це відбулося саме за пропозиції фінського телебачення, аби інформаційно підтримати нашу боротьбу. Тому усі історії, які звучали у тому спешлі, були присвячені повномасштабній війні, розказані правді та ще одна можливість привернути увагу світу до України. Просто через те, що ти не впевнений, що завтра буде. І така повноцінна вже прем'єра нашого українського сезону «Пісня мого життя» відбулася 3 березня 2024 року на каналі 1+1. І як зазначає команда, яка над нею працювала, то створюючи цей проект в Україні, ми дуже хотіли, щоб ви познайомилися ближче з нашими героями. Так, у першому епізоді можна побачити заслуженого артиста України Андрія Ісаєнка. Це актор театру та кіно, актор легендарного фільму «Кіборги». Рекомендую, аби більше розкрити для себе саме Андрія, переглянути його інтерв'ю Аліни Дороцюк, де ви дізнаєтеся більше не просто про жіночого лікаря, а про актора, який розкаже, що воно і яке воно було, пам'ятати треба. Але треба своє нам відповідати. Так, але треба дуже своє сильно. І розвивати своє. І бо мене найбільше тут лякає навіть не відміна російської культури, а те, що у нас якесь у багатьох абсолютне тотальне небажання вчити своє і розвивати своє. Треба так, в першу чергу, мені здається, своє, а потім вже надбання інших культур. Крім Андрія, у першому епізоді взяла участь екс-заступниця міністра оборони Ганна Малєр. Так, неочікувано. Також там можна розгледіти нову улюблену ведучу каналу 1+1, ту саму вже спешл кіс Юлію Саніно. Думаю, найважливіший учасник цього епізоду – це герой нашого сьогодення, військовослужбовець Олександр Лящук зі своїм вірним котом Шайбою. Очманіти, невже десь у новому шоу не пес Патрон, а кіт Шайба? Комусь втерли хвостика. Відмінність цього проєкту у тому, можливо, це після 24 лютого, але тут в екранах ми будемо бачити не одних артистів, які як перекати поле від одного шоу до іншого, а будемо бачити і тих людей, які максимально дотичні до нашої перемоги, як кіт Шайба. І що, власне, відбувається під час цього шоу? Ну, сама ідея програми полягає у тому, що є 4 учасники та ведуча. Ну, як без неї? Спершу вони слухають пісні одне одного, хто яку касету з собою притащив, а далі вже висловлюють припущення, кому ці пісні можуть належати. І на такому етапі вони мають як заплутати, та водночас і відгадати, кому ж належить вибір тієї чи іншої композиції, яка от вон прозвучала наживо у студії. Тут можна використовувати будь-які хитрощі, аби... І взагалі якось так від себе відводити.
Так трапилося зі мною. Але що коїться далі? Далі звучать історії з їхнього життя, які, власне, і переплітаються із обраною піснею. Юля, що за історія стоїть за цією піснею? Скажу так, по власним відчуттям, те, що я відчувала і проживала, то інколи це справді доволі відверті історії, які можуть висушити очі. Рік тому Тимур Більшиченко довів свої історії про усиновлення під час повномасштабного вторгнення. Під час прем'єри повномасштабного сезону актор Андрій Ісаєнко про те, як втратив друге дитинство і з чим пов'язана пісня, яка звучала у випуску. Я в Ризі зайшов в магазин той день, і у когось в телефоні заграла ця пісня. І ще одна така величезна унікальність саме цього проєкту у тому, що глядачі також можуть стати учасниками шоу і побавитися у такий собі музичний квест. Ну, я не прогавила можливості і цим скористалася, і цю місію провалила, оскільки під час першої композиції я настільки замилувалася дисципліною шаби, там 100% штиль, що моя логіка покинула гру і цей раунд провалено. На той момент звучала пісня «Старі фотографії». Я звертала на емоції учасників, хто як її сприймає. І збув мене спантелику, як ви думаєте, хто заслужений артист України Андрій Ісаєнко. Оскільки він так пильно розглядав інших учасників, що я й не могла припустити, що це його пісня чи не його. Я віддала перевагу Котику, Шайбі та Олександру. Заслухалися, так? А ось тут все набагато ліпше. Оскільки друга композиція, яка прозвучала шведського поп-гурту Roxette 87-го року випуску, і за свідки, знаєте, вайб 90-х, і за те, що це саундтрек одного з мого улюблених фільмів «Красуня», я віддала перевагу, що це може бути вибір Ганни Майєр. Ну, оскільки вона максимально намагалася тут не видати своє захоплення. Але блеф не спрацював. Місія провалена, як і у мене, першого раунду, тому в покер, якщо що, не рекомендую бавитися. Третя композиція «Exclusive Limited Edition» виконує сам автор «П'янобой», «Вітчизна». Це україномовна версія пісні. Не буду зараз промовляти, як воно всі називало раніше, але у цей момент мені варто було б хреститися, тому що здалося багато чого. Здалося, що це 100% вибір ніяк інакше актора Андрія Саєнка, оскільки саме у цьому моменті під час виконання Дмитром Шуровим пісні «Вітчизна» йому начхати було на емоції решти учасників. Він поринув у те, що звучало. Але чи його вибір, чи ні? Не знаю, не знаю. А що ж людина? Остання пісня, і це виконання неймовірного, дивовижного, захоплюючого тимбрального Лауда. Я просто бажаю йому шаленого успіху, найбільших вершин, тому що це виконання «Nothing Gonna Change My Life Young» Джорджа Бенсона 85-го року може набрати нових популярних обертів після того, як це трапилося з виконанням каверу і після історії учасника чи учасниці у шоу «Пісня мого життя» стане топчик-горобчик номер один у плейлистах українців. Не знаю, не знаю. Десь там на хвильку ви, певно, подумали, що я залишу вас без веселих моментів шоу про сенси та щирість. А і ні. Один казус такий трапився, ну це той, що я встигла почути і побачити під час того, як Катерина Осадча підводила до спешл-блоку за сприяння спонсору показу першої приватної броварні, де частину підводки перезаписали поза павільйоном. Особливу місію, про яку я розкажу згодом, і саме її пісня на слова культового українського поета Сергія Жадана. Першої приватної броварні на каналі «Один плюс один» забагато не буває, тому і обличчя цього всього Марти Лепчей – це нове ім'я поп-року в Україні. До слова, саме її колаборація із гуртом «Жадан і собаки» пісня «Говори» стала саундтреком шоу «Пісня мого життя». Як неочікувано, отутеріти. Тому що я каналу «Один плюс один» пощастило з меценатом Андрієм Мацолою, так десь і Марті Лепчей пощастило із підтримкою сім'ї Мацоли.
оскільки саме під час шоу «Пісня мого життя» звучить її саундтрек, та й будуть звучати не лише зворушливі історії учасників, але й будуть реалізовувати мрії, тут важливо, які є сенсом тих українців, вчинки яких стали частиною нашої перемоги. Сенси тут важливо. Так, Катя? Реалізувати мрії, які є сенсом. Сенси увійшли в нас, тому у кожного епізоду «Пісня мого життя» буде такий собі спеціальний блок «Здійсни мрію» із Мартою Лепчеєм. Так, є таке «Здійсни мрію» із Лідією Таран, «Здійсни мрію» з Опрою, а тут «Від мрії до дії» Марта Лепшей. Ну, як передвиборча якась. Зірочка, у цих словах не прозвучало жодного сарказму. Я лише за те, аби публічно демонструвати допомогу і цим самим показувати приклад людям, що давайте допомагати разом і наближити нашу перемогу. Так першого випуску реалізували мрії ютуб-проєкту «Хащі». Подарувавши їм камеру, і зараз ви можете бачити на екранах, яку саме, це Sony A7S III. Просто потужніший апарат, розкішна розкіш, одна із кращих камер, багато хто нею користується, хто має собі змогу її дозволити. І зараз, наприклад, у руках у хлопців ви бачите також Sony A7 IV. До слова, для прихильників фантастичного фільму «Дюна» друга частина була відзнята на лінзи українського виробництва. Тому пишаємось «Made in Ukraine». Ще трішечки я би хотіла сказати про самого Андрія Мацоли. Не проплачений фрагмент цього випуску. Перша приватна броварня, привіт, які тут гарно ви би вписалися. Хто не знає, то це український підприємець. Він засновник компанії «Перша приватна броварня». Ну, те, що ми часто бачимо на каналі 1+1. Спонсор показу «Перша приватна броварня». Окрім того, Андрій Мацола – меценат і дуже активно допомагає в реабілітації військових. Допомагає, підтримує фінансово сам фронт, та й тих, хто постраждав від війни, втратив свої домівки і неодноразово надавав суму, якої не вистачало для закриття збору. Також на каналі 1+1 ви могли його бачити у шоу «Голос країни». Ну, а чого це спонсорувати, а не сісти у те крісло. Тоді вперше застосовувалися такі тренери-джокери, такий собі другий шанс, де сидів Андрій Мацола та Олександра Зарійська. І можна сказати, що він опікувався своїми учасниками на усі 100%. Не лише на камеру поспівати і дати вказівок, а ні. Він після фіналу збирає усю свою команду і заявив, що якщо вам потрібна будь-яка допомога з записом пісні, зйомкою кліпом чи чимось, що допоможе вам творити і бути почутими, звертайтеся, я завжди допоможу. Не тямлю, звісно, з якої це причини, такі можливості бути почутим, отримати підтримку після завершення шоу «Голос країни» не відбулося у 13-му сезоні, але цією можливістю скоро сталася Марта Лечей. Ну, звісно, молодець, що наважилася, а чого втрачати такий третій шанс? І оскільки 2023 року з'являється продюсерська компанія Music Brothers, головою якої стала дружина Андрія Мацоли Світлана Мацола. Ну, а чого це? Тільки пиво розливати. Давайте і допомагати розвиватися українській музиці. Угу. Цього ж 2023 року і був організований благодійний тур «Нескорені», думаю, ви про нього чули, на допомогу пораненим військовим. І усі 100% зібраних коштів з цих благодійних концертів йшли на допомогу пораненим військовим, аби вони швидше змогли повернутися до повноцінного життя і підтримати їх у реабілітації та протезуванні. Оскільки сьогодні, а не завтра, так важлива та вчасна допомога і підтримка, як військових на фронті, так і військових, які повернулися. Так і, наприклад, формат цього шоу «Пісня мого життя» може слугувати певною терапевтичною пігулкою, необхідною сьогодні в Україні. Ми творча, музична, співоча нація. І думаю, у кожного із вас та й у мене є та особлива пісня, яка асоціюється із певним періодом життя. Тому буде цікаво дізнатися, яка саме ця композиція. Напишіть нижче в коментарях, яка пісня вашого життя. Чи яка пісня вашого сьогодення? Давайте ділитися особливими музичними записками. Дякую вам, що ви додивилися цей випуск до кінця. Тицяйте вподобайку, обов'язково долучайтеся до мого каналу, якщо ви той глядач, який досі цього ще не зробив, не тямлю взагалі, як це можливо. Хоч і ж
виправляйте цю помилку. Дякую за увагу, дякую за підтримку моїм спонсорам, новим та й тим, хто зі мною доволі довго. І дякую всім українцям, які невпинно продовжують підтримувати Збройні Сили України. Не проходять повз зборів, долучаються будь-якою грошовою, еквівалентною гривною, криптовалютою, зеленими єврами, фунтами і всім, чим можливо. Разом до нашої великої перемоги та закінчення війни.